Стратегічна мета децентралізації – забезпечити сталий, збалансований розвиток країни, підняти якість адміністративних послуг на більш високий рівень. А це, насамперед, означає побудову надійної системи цивільного захисту, структурними одиницями якої є територіальні громади. З моменту створення об'єднана територіальна громада автоматично стає повноцінною ланкою системи цивільного захисту, яка здатна самостійно забезпечити комплекс заходів з попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків. І врешті забезпечити комфортне та безпечне життя громадян. Для досягнення цієї мети Управління цивільного захисту Дніпропетровської облдержадміністрації спільно з Дніпропетровським центром розвитку місцевого самоврядування в рамках стратегії децентралізації Дніпропетровщини розробили секторальну стратегію цивільного захисту населення громад, якою передбачено низку заходів з реформування територіальної підсистеми цивільного захисту в громадах. З часу створення перших громад пройшло вже понад 2 роки. І ми сумісно з Центром розвитку місцевого самоврядування за ці роки реалізували близько 20 проєктів різних, що дає можливість допомогти головам, в першу чергу, об'єднаних територіальних громад, фахівцям цивільного захисту, розібратися в деталях цивільного захисту, на коротші терміни, поставити дійсну роботу. Створені громади – це зовсім нове формування місцевого самоврядування, і в питаннях цивільного захисту воно потребує зовсім іншого, більш ретельного, детального, сучасного підходу до цивільного захисту. На даний час на території області створено 56 об'єднаних територіальних громад, що становить майже 80% території сільських районів області. Тому впевнено можна сказати, що процес реформування поступово набирає обертів. Масштаб роботи щодо формування системи якісного цивільного захисту жителів громад видно в цифрах. У всіх 34 громадах створені структурні підрозділи з питань цивільного захисту та призначені відповідальні за даний напрям роботи. На ярмарку добросусідства, ініційованому Дніпропетровським центром розвитку місцевого самоврядування, свій досвід у сфері цивільного захисту населення представили Томаківська селищна громада, відділ з питань цивільного захисту населення, якої проводить практичні тренування в загальноосвітніх та дошкільних закладах по укриттю в захисних спорудах, навчально-методичні збори з населенням з питань цивільного захисту. Васильківська селищна громада, де утворено місцеву систему цивільного захисту для здійснення аварійно-рятувальних робіт і ліквідації інших надзвичайних ситуацій та консультативний пункт з надання консультацій непрацевлаштованому населенню. Богданівська сільська громада, відділ цивільного захисту якої проводить активну роботу для забезпечення реалізації державної політики у сфері пожежної та техногенної безпеки, організації і підтримання у належному стані системи цивільного захисту на території Богданівської об'єднаної територіальної громади. Прийнято програму створення умов для забезпечення реалізації державної політики у сфері пожежної та техногенної безпеки, організації і підтримання у належному стані системи цивільного захисту на території Богданівської об'єднаної територіальної громади Дніпропетровської області на 2017 рік. На виконання програми у 2016 році побудовано ангар для спеціальної техніки. У 2017 році планується придбання пожежної машини на суму 4,5 мільйони гривень. Могилівська сільська громада, крім створених діючих комісій з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій та евакуаційної комісії, обладнала збірний евакуаційний пункт на випадок надзвичайної ситуації. Існують протирадіаційні укриття. Створено комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, місцева комісія з евакуації,
ланка ОТГ, ТП, ЄДС, ЦЗ. Затверджений план заходів цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Новопокровська селищна громада підтримує роботу місцевої пожежної команди. В громаді діє 3 консультаційні пункти з питань цивільного захисту населення. Створена місцева ланка територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту населення. Розроблена програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту населення на 2016-2020 роки. Вербківська сільська громада забезпечує роботу місцевої поліцейської дільниці, діяльність якої в громаді надає змогу реагувати на протиправні дії навіть у віддалених селах значно швидше. Стратегією децентралізації Дніпропетровщини передбачено до 2020 року збудувати 12 центрів безпеки в громадах. Першим в області збудовано Центр безпеки в Слобожанській селищній громаді, де було прийнято рішення про спорудження Центру безпеки в селі Степове на Старостинському окрузі. Маючи такий центр, ми вже будемо впевнені, що наші мешканці в безпеці. В центрі безпеки буде знаходитися пожежна машина, а також чим унікальність нашої центру безпеки в тому, що в нас там буде розміщена система оповіщення населення у разі якихось катастроф. В подальшому ми ще будемо розробляти інші функції. От, наприклад, там добровільна дружина буде, якийсь аптечний пункт, якийсь, планів багато, але вони будуть поступово втілюватися в життя. Будь-яка влада і будь-які повноваження потребують у першу чергу ресурсів. Для вирішення цього завдання Дніпропетровська обласна державна адміністрація спільно з депутатським корпусом обласної ради системно працюють над оновленням бюджетної системи громад, в результаті чого громади ефективно реалізують власні бюджети, об'єднуючи як ресурси, так і фінанси. Але головним успіхом і гарантом незворотності реформи на Дніпропетровщині є становлення громадянського суспільства внаслідок створення дієвого механізму підзвітності органів місцевого самоврядування перед виборцями і державою, механізму реального впливу людей на дії і рішення місцевої влади. При прийнятті стратегії децентралізації на Дніпропетровщині одним із основних пунктів було створення Центру безпеки. Ця стратегія сьогодні запровадження Міністерством регіонального розвитку і Міністерством надзвичайних ситуацій. Як кажуть, є базова комплектація таких центрів. Центри безпеки з'являються там, де потрібна швидка реакція. Цілком зрозуміло, що доля реформи залежить від представників самоврядування та громадського середовища, яке здатне стимулювати процес децентралізації. 3 основні елементи реформи – простір, фінанси, відповідальність – потрібно реалізовувати одночасно. Не менш важливе завдання реформи – адміністрування. Результатом поєднання зазначених елементів є новозбудовані школи, дитячі садочки, дороги, ЦНАПи, найбільша кількість яких відкривається саме в громадах Дніпропетровської області. Всіх громадян кожної з наших спроможних територіальних громад, які, скажу відверто, ходячи по своїм вулицям і живучи в своїх оселях, будуть впевнені в своїй безпеці. Одним з важливих елементів є своєчасне і всебічне інформування населення про хід і результати реформ. Запорукою подальших успіхів реформи місцевого самоврядування має стати широка інформаційна кампанія, спрямована на роз'яснення суті реформи, пропагування її позитивних досягнень. Саме за таких умов багаторічні розмови і політична полеміка нарешті переростуть у реальне перетворення України в ефективну, сучасну, демократичну країну з розвинутим громадянським суспільством.